Близько трьох десятків заяв. Саме стільки франківців вже звернулися до влади за компенсацією від збитків недільної негоди. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій кажуть, нарікання різні – від пошкодженого даху чи квартири до продуктових закруток. Я читаю заяви, що в його підвалі була там електромашинка стиральна, так? Знаходилися в продукті харчування, в банка закрутки. Це одна. А є інші, як звертаються, що в них потекла стеля в зв'язку з тим, що дах несправний. І в них пошкоджена ціла стіна, чи там ціла кімната, там відірвані відповідно обої. Чиновники кажуть, на проблеми з помешканням звертатимуть увагу в першу чергу, а ще зосередяться на соціально незахищених франківцях. Можливі суми компенсації посадовці сказати не можуть. Все залежить від завданих збитків. Їх визначатиме спеціальна комісія. Вона складатиме акти і згодом передасть їх на розгляд виконкому. Очевидно, буде створено дві бригади, щоб це скоріше. І ми постараємося буквально за четвер-п'ятницю обстежити ці всі, до кінця тижня здійснити обстеження цих всіх постраждалих приміщень. І, очевидно, вже з понеділка люди повинні будуть подавати всі необхідні документи згідно постанови, після чого буде виноситись рішення все-таки таке на засідання виконавчого комітету міської ради. Окремо від компенсації в мерії планують навести лад із дахами будинків. Чиновники попросили муніципальну інвестиційну управляючу компанію звернутися до людей з пропозиціями ремонтів. Де були проблеми, подайте протоколи про наміри людям ремонтувати. Вчора, в принципі, такого напливу людей не було, хоча в мене був офіційний прийом. Було всього дві чи три делегації по дахах, але врахуйте це. Щодо затоплених автівок, то за них мерія відшкодовувати гроші не буде, адже для цього є страхові компанії. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.